Ми – вітання глядачам телекомпанії АТВ. В ефірі програма «Об'єктив. Підсумки тижня». Мінаєв звинуватив Лисенка у порушенні закону. Обидва вирішили йти до прокуратури. 100 тисяч гривень витратили сумські тролейбусники на оновлення підприємства. Два перевізники сміття отримали тимчасовий тариф на виконкомі. Родичі мобілізованих сумчан вимагають повернути їх в місто. Крадіжка квітів. Збитки з Оленбуду сягнули 2000 гривень. Звичайно ж, новин вартих уваги в тижневику більше, тож докладніше про них від репортерів АТВ. Олександр Лисенко – підприємець, а тому не має права обіймати посади в органах місцевого самоврядування та балотуватися на посаду мера. Таку інформацію цього тижня озвучив на прес-конференції екс-очільник міста. Асфальтний завод не працює, Зеленбуд та Міськсвітло не фінансуються, фонтани не підключені, навіть прапор ЄС не майоріє на театральній площі. Порція критики екс-мера, що позиціонував себе господарником, адресується владі новій. В місті повністю зупинено комунальне господарство. Практически оно не работает. И в первую очередь это связано с тем, что городской совет и исполняющие обязанности городского мэра не понимают, как этот процесс финансировать, как проводить закупки материалов. Лисенка Мінаєв звинувачує в рекламному і сміттєвому колапсах, запевняє, працювати з 1 травня мають переможці конкурсу. Решение исполкома по назначению, волюнтаристскому назначению перевозчиков твердых бытовых отходов в городе Сумы, как то Экопоинт, бывшая Гринка, как то Амусон, как то третья компания «Сервис Ресурс», является незаконным. На сегодняшний день проведен конкурс. Судебного рішення по відміні цього конкурсу немає. З підприємцями щодо перетягів давно можна було знайти компроміс, як із містоутворюючими Фрунзе і Хімпромом. Не прийнято було рішення по поділу земельних ділянок на компресорному производстві, тому СМПО імені Фрунзе і ТОВ СМПО уходять на розстрочку платежей по землі. И, естественно, в этом году городской бюджет не досчитается 16 миллионов гривен. Это преступление. На ближайшую сессию выносится решение о снятии пильги по Химпрому, что приведет в конечном итоге, что Химпром вообще не станет платить за землю, так как находится в стадии санации. То есть мы еще теряем 5 миллионов. Того 22 примерно миллиона мы потеряем, город потеряет в этом году. Виконувачу обов'язків дісталося і за так зване використання адмінресурсу. Геннадій Мінаєв дивується фотографії Лисенка на муніципальному порталі і не розуміє, де прозорість нової влади, яка показує громаді свою декларацію, щоб за кілька днів її прибрати. В розділі відомості про фінансове зобов'язання, де вказується утримання зазначеного в розділах 3-5 майна, стоят прочерки. Это значит, что все, что есть у Александра Николаевича, обозначено как имущественные права, квартиры, дома, автомобили, на их содержание в прошлом году не было истрачено ни одной копейки. Слабкістю пояснює небажання Олександра Лисенка перейменувати вулицю Першотравневу на Героїв Майдану. Опитування ж мешканців з цього приводу називає фальсифікацією. Смотрю пункт 9 на втором подписном листе. Забияка Мария Юрьевна. Улица Добролюбова, номер дома. Да, я звоню, говорю, Юрий, что такое? Твоя дочь против переименования улицы. Он говорит, Геннадий Михайлович, ну вообще-то Мария Юрьевна, конечно, моя дочь, но вряд ли она понимает, что такое герои Майдана, потому что ей всего лишь 3 года. Та найбільш обурений Геннадій Мінаєв звісткою про те, що пан Лисенко досі приватний підприємець. Екс-мер посилається на витяг з єдиного державного реєстру підприємців і нагадує, ФОП не має права бути ВО міського голови і балотуватися на посаду очільника міста. Це нонсенс.
Это бомба для всей Украины. Такого я себе даже в страшном сне представить не мог, чтобы пойти на такое нарушение. Сегодня у Лысенко только один путь. Уже никуда можно не баллотироваться. Сегодня прокуратура составляет протокол про коррупционные дии, подает в суд, проходит суд и звільнення с посады. Другого пути нет у этого человека. Я прошу прокурора действовать, потому что, по сути дела, сегодня я огласил так называемую заяву про злочин. Щодо кандидатів в мери, а станом на сьогодні їх четверо, переконаний, жоден, окрім Анатолія Жука, шансів немає. Олексій Мовчан набере мінімум голосів, Олександр Лисенко брати участь у виборах не може, Сергій Клочко, попри досвід, теж не стане першим. Єдиний, з ким можна було поборотися – Микола Клочко. Втім, він кандидатом поки не зареєструвався. Основна боротьба за пост міського голови розвернеться між Николаем Клочко, если он выдвинет свою кандидатуру, и Анатолием Жуком. Победит, конечно, наш. Если Клочко не выдвинет свою кандидатуру, то, к сожалению, интриги уже не будет. Будет просто, так сказать, поход в мэры Анатолия Жука. Наступник прийде, лад наведе. Анастасія Клименко, Сергій Митенко, АТВ. Виконувач обов'язків міського голови прокоментував заяву екс-мера Геннадія Мінаєва. То, что вчера я услышал, мне просто, он как бы нормальный человек, это не воспринимает. Если он хочет сказать, что это правда, то надо ему сегодня срочно идти в прокуратуру, писать заявление, потому что я в прокуратуру обращусь обязательно. Скажите, что это правда. Первый пункт. Скажите, что это правда. Второй пункт. Если я сегодня незаконно сижу на своей должности, то пусть прокуратура даст решение. Два перевізники сміття отримали тимчасовий тариф, а мешканці висоток мають змогу самостійно обирати надавачів житлово-комунальних послуг. Ці та інші рішення прийняв у вівторок позачерговий виконком міськради. Перше і головне питання виконкому – забезпечення жителів міста послугами з управління будинків. Ці заходи покликані надати мешканцям висоток змогу самостійно обирати надавачів житлово-комунальних послуг. Правове управління міськради одразу критикує проєкт рішення за нечітко прописані пункти. Ви для чого там? Ви знаєте, що ви підготуєте проєкт рішення тоді. А я знаю, що... Юристи це роблять у всіх структурах, а не спеціалісти. Є структури, є юристи. А у вас нема? Є. Є. Так от спільно ви сіли, місяць вже працюєте, не можете два слова вставити. Чекаєте, поки розробник волонтерець принесе. В кінці кінців. Крапку у дискусії поставило голосування. Члени виконкому підтримали проєкт документу. Сьогодні їм пропонується людям визначати, перше, ми надаємо можливість компаніям з'явитися на ринку, і друге, людям визначатися з вибором цих компаній, які будуть обслуговувати їх. Це такий, знаєте, це майбутній проєкт ОСББ. І те, що ми прийняли сьогодні, люди з завтрашнього дня хай йдуть і визначаються вже від суми житла, хай йдуть і визначаються Сто Федорченко, там Римбуд. Жваву дискусію викликало і питання тимчасового тарифу на збір та вивезення твердих побутових відходів. Після тривалих суперечок члени виконкому вирішили, що з 1 травня він складатиме 4 гривні 83 копійки. Діятиме така ціна до липня, саме тоді оператори із вивезення побутових відходів мають розробити новий тариф і погодити його з Держцінінспекцією. І лише для двох компаній – «Амусон» та «Сервісресурс». Що стосується «Екопоінт» та «Сумбудкапітал», то ціну для них виконком не погодив. Щоправда, сесія міської ради, яка відбудеться завтра, може внести свої корективи. Ми сьогодні не забираємо можливість у компаній тих двох, які хочуть також прийняти участь в обслуговуванні міста по вивезенню. Ми також їм даємо можливість, будь ласка, визначайтеся. Але сьогодні одна компанія принесла нам 9 гривень, майже 10, там 9,80 тариф.
Це перше, що не погодились членів конкому. По-друге, вони не завізували проєкт рішення, тож законної подання його немає, а воно не має громадського обговорення, а вони вже сьогодні виносять, тому вони не будуть поки обслуговувати. От. І компанія, яка не розрахувалася за попередні свої борги, також членів конкому вирішили таким чином, що не надавати навіть тимчасову можливість їм обслуговувати. Члени виконкому також розглянули питання відсутності водопостачання у кількох будинках, які нещодавно звела одна із міських будівельних компаній. Тут прийшли люди по труда і паркувала 158/2, і мені включають воду. Тобто дім, що в декабрі 2013 року був здан, але до цього часу у людей немає води. Директор КП «Міськводоканал» Анатолій Сагач доповів, що підприємство не підключає зовнішні мережі цих будинків через те, що вони не відповідають проєктно-технічним умовам. За його словами, якщо зараз пустити воду, це буде загрожувати здоров'ю та життю сумчан. Вислухавши усі сторони, виконуючи обов'язки мера доручив комунальному підприємству разом із забудовником терміново вирішити питання із водопостачанням. Дмитро Сімененко, Валерій Коваленко, АТВ. Пофарбували, відремонтували та перевзули на понад 100 тисяч гривень. Стільки власних коштів витратили сумські тролейбусники на оновлення підприємства. Як живе тролейбусне управління сьогодні – дивіться далі. У літо з новим обличчям. Аби створити одне, витрачають 2 дні роботи та близько 5 літрів фарби. От ззаді мене стоять 2 тролейбуси, які ми привели в порядок. Таких тролейбусів вже зроблено в цьому місяці 7. 3 у нас буде розкрашених автобусів цвіта, ну, природи. Всі інші тролейбуси до кінця мая, це десь до 15 тролейбусів, будуть покрашені. До нового обличчя нове взуття. Відтепер їздити містом стане безпечніше, бо транспорт перевзули. Количество 26 покрышек тролейбусных и 10 автобусных. То есть сегодня автопарк работает без аварийной резины. Металеві каркаси, запах фарби та електрозварки. Журналістам показують місце, де тролейбуси отримують друге життя. Тролейбусне депо я працюю 8-й рік. Ні для кого не секрет, що транспорт уже у нас поношений і дуже здорово. Стараємося, щоб виглядав більш-менш по-людськи. Транспорт йде повністю, проходить ТО. Проходит реконструкцию. Мы стараемся своими силами восстанавливать тролейбусы, находим запчасти. Вирішують і наболіли для працівників питання. Погашається заборгованість по заробітній платі і маємо надію, що на початку тижня вже буде повністю погашена заборгованість по зарплаті. З приводу страйку перевізників Олександр Перчаков запевняє, його підприємство готове підставити місту плече. Ми по максимуму готові будемо во вторник випустити. У нас планових 17 автобусов. Мы постараемся выпустить полностью плановых 17 автобусов, один резервный. И плановых у нас входит 41 троллейбус, но мы на 5 троллейбусов обязательно увеличим. Это то, что позволяет на сегодняшний день мощность нашего предприятия. Это 45 троллейбусов и 17 автобусов. Вітаю вас в нашому салоні і бажаю вам приємної поїздки. Пасажири електротранспорту і надалі їздитимуть за гривню. Враховуючи непросту ситуацію, підвищувати ціну на проїзд підприємство не планує. Анна Світлична, Валерій Коваленко, АТВ. Внесли зміни до бюджету та прийняли регламент офіційного використання символіки Європейського Союзу. Такі головні результати роботи сумських депутатів під час сесії, що відбулася у середу. Крім того, у міській раді зникла одна фракція, натомість утворилася депутатська група. Відкривши сесію, виконуючий обов'язки міського голови зачитав заяву фракції «Рідне місто», яка заявила про саморозпуск. Але одразу нове повідомлення. Депутати вже колишнього рідного міста утворили групу ЄС «Європейські Суми». Зачитую. Антоненко, Гриценюк, Данцова, Діденко, Жук, Журба, Забіяка, Куц, Майборода, Малюк, Мурашкіна, Пустовий, Рудецький, Рогова, Скиба, Сакура, Харуженка, Шевель, Ярова. 19 депутатів. Далі депутати заслухали мешканців будинку 51А по вулиці Інтернаціоналістів, які протестують проти зведення сусідньої висотки будівельною компанією Федорченка. За їх словами, будівництво ведеться незаконно і порушує права людей, які живуть поряд. Якщо міська влада не вживатиме дій, то обіцяють вдатися до більш радикальних форм протесту. Будівництво даного дому приведе до, во-первых, відсутствию доступу дневного світу в квартири, виду з окна в окна сусідів на розстоянні около 10 метрів, відсутствие зелених зон, парковок. А самое главное, я прошу обратить ваше внимание, учитывая количество молодых семей, это около 90% с маленькими детьми, отсутствие детских площадок. Пока вопрос решается, строительство идет ускоренно.
Поэтому, если не будут приняты никакие меры, мы, жильцы и граждане, будем вынуждены принимать радикальные меры. Виконуючий обов'язки мера наполіг на тому, щоб спочатку депутати розглянули внесення змін до міського бюджету на 2014 рік. Вони необхідні для того, аби привести головний фінансовий документ міста у відповідність до останніх бюджетних та антикризових законів, прийнятих Верховною Радою. Після нетривалого обговорення та внесення пропозицій обранці підтримали проект рішення. Доходна частина загального фонду зменшена на 42,6 мільйонів на 6,7%. По спеціальному фонду збільшена на 2,2 мільйона гривень або на 1,6%. Відповідно, видаткова частина міського бюджету зменшена на 23,8 мільйона гривень або на 4,7%. Замість вилучення до державного бюджету в сумі 5,4 мільйона гривень передбачена дотація вирівнювання з державного бюджету 18,7 мільйона гривень. Далі у сесійній залі виникли дебати щодо встановлення надбавок, доплат та премій ВО міського голови та його заступникам. Одні народні обранці наголошували на їх необхідності, інші стояли на тому, що це питання не на часі. Поки у учителів, у вихователів дитячих садках зняли надбавки виконуючим обов'язки, замам надавати не можна, це неправильно буде. Як люди, які нас зараз дивляться, які будуть завтра читати про нашу раду, як вони оцінять те, що ми надамо ці надбавки? Мало того, замів виконуючі обов'язки, їх же не вибирали, вони захотіли і стали. Депутати не підтримали проєкт рішення. Також не дійшли згоди і щодо введення у склад виконавчого комітету голови об'єднання будинкових комітетів Наталії Якимець. Чимало часу витратили і на обговорення проєкту рішення, що регламентує використання символіки та гімну Європейського Союзу у місті Суми. Пропонується запровадити практику офіційного використання прапору Європи та виконання гімну Європи на території міста Суми під час державних та інших свят згідно додатку. Другий пункт – запровадити практику офіційного використання прапора Європи на фасадах будівель, підприємств, установ, організацій комунальної форми власності на постійній основі. Рік тому, коли ми голосували це питання вперше за підняття прапору Європи, ми вас попереджали, що якщо ми почнемо піднімати прапори Європи, то десь на другому кінці нашої держави почнуть піднімати триколори, що і сталося. Зараз, в час, коли ми працюємо над тим, щоб об'єднати країну, дане рішення, воно вносить ще більший розкол. Після тривалої дискусії прибічники євроінтеграції, а також виконуючі обов'язки міського голови Олександр Лисенко, все ж змогли переконати депутатів проголосувати за проєкт рішення. Потім народні обранці у прискореному режимі розглянули частину питань, що стосуються комунальної власності та земельних відносин, а до інших вирішили повернутися 7 травня. Дмитро Сімененко, Валерій Коваленко, АТВ. У ніч з 29 на 30 квітня на головній площі міста горіло наметове євромістечко. Займання швидко вдалося приборкати пожежникам. Загорання почалося тут. Вон ліж проволока. Покажи. Ось ці коктейль Молотова. Остатки. Дві покришки в середині коктейль Молотова. Подпалили і ушли. Покришки. Після першої години ночі міліція отримала повідомлення про загоряння наметів на площі Незалежності. На місце виїхали правоохоронці та пожежники. За 15 хвилин вогонь вдалося локалізувати. Міліція з'ясовує обставини пожежі. Представники євромістечка припускають, що мав місце підпал. Тієї ж ночі з площі Незалежності зникли жовті тюльпани. Це вже другий випадок крадіжки рослин з міських клумб за останній тиждень. Зловмисники, вочевидь, поспішали, бо декілька зрізаних квітів лишилися лежати на землі. КП «Зеленбуд» говорить про 350 вкрадених тюльпанів. Вартість квітів оцінюють у 1300 гривень. І це без урахування роботи працівників із висадки та догляду за клумбою.
Під Сумським військоматом цього тижня зібралися дружини та матері городян, мобілізованих до лав Збройних сил. Головна причина – невизначеність строку перебування чоловіків на полігоні. У повістках, кажуть жінки, було вказано строк – 45 діб. Він минає вже за кілька днів, але про повернення рідних додому не йдеться. Жінки та родичі не стримують емоцій. У кожної своя історія. В декого забрали єдиного годувальника. А хтось не може розраховуватися з кредитами. Банки відмовляються оголошувати канікули для мобілізованих та їхніх родин. Кришки були призиваються на збори 45 суток. Да. Все. Вони в карточках, порозписували всі, вже приписали к воєнній часті. Пусть замінять нам дітей. Чи будуть научать? Молодежі не призиваються в армію. Сидять, спиваються на лавочку, і ніхто їх не бере. Я йду в пуш в армію. Повестка 45 суток була. Якщо його не буде вдома, я прихожу з своїми дітками сюди, сижу. До мітингуючих виходить головний військовий комісар міста Юрій Полоус. Саме до нього адресується більшість питань. Ви мені відповідьте на вопрос, через 45 суток вони будуть вдома? Вони будуть звільнені після указу президента про демобілізацію. Скажіть, будь ласка. Хорошо, подождіть, коли це буде? Коли це буде? Як? В нашій країні міняється все, кожен день. Я указ про демобілізацію не підписую, я виконую цей указ. У Володимира Соріна мобілізували сина. Говорить, найбільше лякає відсутність інформації. Получаємо інформацію, тому що не 45 суток, а до вересня. І то і так, до вересня. Якщо буде зміна на контрактників. Ну, оскільки він служить в армії, має бути на нього приказ командира часті. Приказу такого немає. Командири часті звернулися, він нічого відповісти не може. Мобілізовують, говорять мітингувальники, різні категорії чоловіків – і трактористів, і кандидатів наук, здорових і хворих. Принцип, за яким ведеться відбір, людям невідомий. На жодне із поставлених питань нам не відповіли. Сказали, що це не відноситься до їх компетенції. Повістки прислали на 45 діб, терміном призив на 45 діб, оформили на довічно. Комісар заявляє, що жодного відношення юридичної сили ця вказана дата, ці сроки не мають. Жінки переймаються сьогодні лише одним, аби рідні повернулися додому неушкодженими. Тому вимагають надати інформацію про терміни перебування чоловіків і запевняють, якщо ж і надалі відчуватимуть інформаційну блокаду, вийдуть на мітинг знову. Ігор Стрільцов, Сергій Митенко, АТВ. Згідно постанови Кабміну, переможцям зимової олімпіади в Сочі, нашим землячкам Віті і Валі Семеренко, держава мала виплатити грошову винагороду у розмірі 180 і 125 тисяч доларів відповідно. Попередня влада також обіцяла сестрам та їх тренеру квартири за перемоги. Однак олімпіада закінчилася, влада змінилася, а обіцянки треба виконувати. Як спортсмени і посадовці думали разом? Щоб вирішити питання з квартирами, олімпійську чемпіонку Валю Сомаренко та її тренера Григорія Шамрая запросив на зустріч голова облдержадміністрації. За чашкою чаю посадовці і спортсмени пригадали, як у лютому за боротьбою близнючок слідкував увесь київський майдан. Зараз армія почала відчувати свою турботу про себе вперше за 23 роки, тому що нашу армію знищували. А коли ворог став на кордоні, коли в нас диверсійні групи сусідньої держави, коли реально є загроза вторгнення, всі зрозуміли, що армію треба фінансувати. Спорт так само має фінансуватися не за залишковим принципом, а за принципом того, що необхідно, бо це здоров'я нації, це престиж країни, це, власне кажучи, майбутнє. Секретар міськради Олександр Лисенко нагадав, що у порушення мораторію на землю міські депутати виділили спеціальну ділянку під забудову для спортсменів. Є мораторій, є рішення сесії. Я думаю, що вибачить мене прокуратура, може, якщо є якісь питання будуть, або ще щось. Але ми відійшли одноразово для героїв України з цього приводу. І виділили все ж таки вам можливість побудувати будинки в місті Суми. Ректор СумДУ зауважив, що земля – це тільки початок. Треба знайти гроші, щоб звести будинки. Тому запропонував свій варіант вирішення питання. Запросив би тих будівельників, для яких квартирний бізнес – це бізнес, скажімо, той же Сумбатов, той же Федорченко. Умовив би їх знизити ці квартири, які потрібні –
їх дарити, три квартири, да, оговорюється, три, до собівартості або, скажімо, ну, 5% рентабельність. І потім би все-таки виходив би, можливо, вже і на травневу сесію. Ми гаємо час, це, на мій погляд, можна було розглядати і на от, квітневій, де ми вносили поправки до бюджету. І консолідовано між міською радою і обласною знайти ці гроші, бо в державному бюджеті з урахуванням мораторія, ну, я не вірю, що можна сьогодні це вирішити. Тренер-спортсменок повідомив, що земля, яку виділила під забудову міськрада, належить районній громаді. І ми розуміємо, і дівчата розуміємо, я, що ще не всі вітки влади були у нас готові. Губернатор в аеропорту зустрів, а в обід його вже немає. У вас тільки назначили, ви зразу ж нас вже прийняли. Ну, там є питання. Земля оказалася Сумського району. Земля не ваша. Потім на цій землі ще треба ж кошти, щоб будувати, розумієте? Треба будувати життя. Сестри Семеренко вважають себе патріотами, але терпець в них на межі. Мені не один раз пропонували уйти, я відмовилась. Вот зараз накануні теж. Ну, я говорю, я подожду. Якщо вдруг все обіцяне не зроблять, мені прийдеться вибрати свій вибір. І на всі говорять, і по самому, ну, що ви квартиру отримали, от Віті, на Шевченка 6 или 5, говорят, есть квартира. Ну, мы даже не знаем. Да как не знаем? Ну, это ваша квартира, там, вам ремонт делать, все. Мы даже этого не знаем. Зрештою, посадовці вирішили об'єднати зусилля міського і обласного бюджетів та звернутися до Верховної Ради з проханням видати окрему постанову, щоб законодавчо врегулювати передачу квартир у приватну власність спортсменкам та їх тренеру. Покажемо приклад того і для спортсменів молодих, що виступати за українську державу, за Сумщину – це не тільки престижно. Ігор Тельцов, Сергій Метенко, Атія. Піти на роботу та повернутися з нею цілим і неушкодженим. У Всесвітній день охорони праці посадовці відзначили тих, хто стоїть на сторожі людської безпеки та життя. Серед нагороджених і Суми Обленерго. Тут зібралися ті, хто сумлінно ставиться до своїх обов'язків з охорони праці. Для Суми Обленерго питання безпеки людей завжди було пріоритетним. На підприємстві створили належні, а головне – безпечні умови праці. За це енергетики отримують подяку від Сумської обласної ради. Директор з охорони праці Анатолій Мовчан говорить, ця нагорода – спільний внесок усіх працівників. Безпечні умови труда, зберігання здоров'я і життя працівників – це основна та задача, яка стоїть перед всім колективом. Це дуже велика і складна робота, тому цей праздник для всього колективу. З метою профілактики виробничого травматизму в області щороку влаштовують різноманітні заходи та конкурси. Цього року на охорону праці дивилися очима дітей. У конкурсі дитячого малюнку призове місце здобула і Штепівська школа-інтернат. Її вихованці добре знаються на правилах безпеки, бо заклад – підшефний Сумиобленерго. Я намалювала, щоб обережно користувалися прасками, телевізорами. Своїми малюнками хотіла привернути увагу до правильного поводження з електроприладами. Порушення правил техніки безпеки – найчастіша причина нещасних випадків. Як цьому запобігти, вихованцям Штепівської школи-інтернат енергетики розповідають регулярно – під час візитів до закладу. Результати таких занять вже є. В даному конкурсі ми приймаємо участь вже декілька років поспіль, але в цьому році ми маємо переможця обласного конкурсу і маємо призи і подарунки, за що ми вдячні і організаторам конкурсу, і нашим шефам, які сприяли участі дітей в цьому конкурсі, допомагали нам матеріально. З питань охорони праці Сумиобленерго тісно співпрацює з Держгірпромнаглядом та Фондом соціального страхування, а в своїй роботі керується принципом – найдорожче для людини – її життя. Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ. Весілля по-європейськи у Сумах. Відтепер це можливо завдяки ресторанному комплексу «Версаль». Саме там відкрилася школа для молодят, які обирали для себе свято в європейському стилі. Чим воно відрізняється від традиційного і чому так подобається нареченим – далі у нашому сюжеті. Вишукано і невимушено – саме таким гаслом можна увінчати європейське весілля. Його ідея стала до вподоби подружжю Волтерець. Ми не стремились виділити цю свадьбу як європейською або азіатською, а ми стремились зробити для нас праздник, який ми хочемо. Це напроще. Свободней и не такая вот вся наляпистая. И гости отдыхают, и мы отдыхаем.
Костянтин і Ольга запросили лише найближчих і найдорожчих гостей у ресторанний комплекс «Версаль». Родзинка свята, банкетна зала, оздоблена живими квітами у студії флористики і декору «Холідей». Мінімалізм как бы всего, да, но сделано со вкусом и в достаточном количестве. То есть, чтобы не перенасытить, то есть не сделать какого-то занадто большого изобилия, вот, но сделать это все строго, со вкусом и как бы профессионально. Одружитися по-європейськи бажають не лише Ольга і Костянтин. Для пар, що планують цього року побратися, відкривається школа європейського весілля. На заняттях бажаючих ознайомлять з усіма тонкощами організації і проведення такого свята. Так званий пакет «Європейська школа» включає в себе увесь комплекс заходів – оздоблення, вбрання, запрошення гостей, ресторанне меню тощо. Комплекс именно европейской свадьбы, что даст возможность получить определенный дисконт. Вот. У нас будет на европейской школе разыгрываться свадебное путешествие. Вот. И в дальнейшем при пакете «Европейская школа» мы будем дарить нашим молодоженам свадебное путешествие. Перший урок в європейській школі почнеться 30 травня в ресторанному комплексі «Версаль». Організатори обіцяють інформаційно насичену зустріч для молодят. Ярослава Тюбка, Сергій Метенко, АТВ. Це був підсумковий об'єктив. У студії працювала Анастасія Клименко. Я бажаю вам весняного настрою та веселих свят. Залишайтеся на АТВ.